24 гравці NBA отримали запрошення на матч зірок 2023 року, який 19 лютого пройде в Солт-Лейк-Сіті на паркеті Вівінт Арени. Фани, медіа та гравці обрали стартерів, а минулої ночі ми дізналися імена резервістів, яких обирали найповажніші люди – головні тренери команд NBA. І навіть попри такий поважний статус респондентів, традиційно декілька гравців несправедливо залишились без квитка на All-Star. Тож ми зібрали свою десятку зірок, які заслуговували на участь в цій, безумовно, репутаційно важливій події, але залишились без запрошення. З вас, друзі, лайк авансом, підписка на Double Dribble, а ми починаємо. Сакраменто Кінгс – головний сюрприз сезону. У королів 29 перемог та 21 поразка. Вони можуть вийти в плей-офф вперше 2006 року. Прямо зараз Кінгс закріпились на третьому місці на заході. І наш перший кандидат – головна зірка Сакраменто. Розігруючи Д'Арен Фокс, він набирає 24,3 очка, 6 передач, 4,3 підбирання в середньому за гру. Він двигун Сакраменто, чудово грає на обох половинах, реалізує більше 50% китків з гри. Він та його команда грають в свій найкращі баскетболи, Кінгс заслуговують на двох All-Star'ів в цьому сезоні. Але тренери обрали лише литовського бігмана Домантаса Сабоніса, а Д'Арену Фоксу на цьому All-Star'і місця не знайшлося. Наша друга опція. Багато хто очікував, що в цьому сезоні на матчі зірок в Юті ми побачимо двох представників Нью-Йорка, але на All-Star з Медісона поїде лише один – Джуліус Рендл. Захисник Джейлен Брансон набирає майже 23 очка, у нього 6,2 передачі, він зірка цієї команди, людина, яка демонструє неабиякий прогрес за більшістю показників. Найкращий вільний агент минулого міжсезоння. Він змінив гру Нью-Йорка, але в Нікс лише 27 перемог та 25 поразок на сході. Тим не менш, для багатьох вибір саме Рендла, а не Джейлена Брансона, став одним з головних сюрпризів. Залишаємося на сході. Джеймс Харден вже не грає на тому рівні, який він демонстрував у складі Х'юстон Рокетс. Але в цьому сезоні Хардена цілком олстарівська статистика. 21,4 очка, 6,4 підбирання та найкращі в лізі – 11 передач в середньому за гру. Так, MVP 2018 року в цьому сезоні зіграв лише в 34 матчах. Це менше 70%, що, можливо, позначилося на виборі тренерів. В той же час інші лідери сходу – Бостон, Бруклін та Мілокі Бакс – мають по два зіркових представники на All-Star. Від Філи поїде лише Джоел Ембіід. І той вийде з лави запасних. Це неподобство. Трей Янг – франчайз Атланти Гоукс. Він двічі брав участь у матчах зірок, але в цьому році без нього. 24-річна захисник в середньому за гру набирає 27 очок, він третій в лізі за асистами, у нього поважні 9,9 передачі за гру, але рекорд Атланти лише 50% перемог. Та не варто забувати про конфлікт Янга з головним тренером команди Нейтом Макміллоном. Ці фактори позначились на тому, що Янга на цьому All-Star'і ми не побачимо. Маючи рекорд 29 перемог та 23 поразки, Майамі цілком заслуговує на двох All-Star'ів. Але тренери вважали інакше, відправивши в Salt Lake City лише центрового Бема Адебайо і залишивши Джиммі Батлера без All-Star'у. Батлер – найкращий скорер-хіт. В цьому сезоні один з кращих гравців у лізі, але місце на вікенді йому не знайшлося. Якщо б він пропустив менше, гадаю, ми б побачили Джиммі на цій вечірці. Але є підозра, що Батлер точно знайде чим зайнятися, замість того, щоб їхати в Солт-Лейк-Сіті. Шоста команда Західної конференції не має у своєму складі представника на матчі зірок. Мова, звичайно, про лідера Міннесоти Ентоні Едвардса, який зіграв у 54 матчах. Він набирає 25 очок, 6 підбирань, 4,5 передачі, реалізуючи 37% триочкових. Але Анту місця на All-Star'і не знайшлося, навіть попри те, що він демонструє свій найкращий баскетбол в кар'єрі і на своїх плечах тягнув франшизу, яка влітку провела геніальний в лапках обмін Руді Гобера. Паскаля Сіакама прокотили повз All-Star вдруге в кар'єрі. Вперше це сталося із ним у 2020 році, це, можливо, був його найкращий сезон в NBA на даний момент, але якщо розглядати кейс камерунці, який в цьому сезоні набирає 25 очок, 8 підбирань та 6 передач, то тут, звичайно, результати команди, м'яко кажучи, не грають йому на руку. Рептори знаходяться за межою плей-ін, посідаючи лише 12-те місце в таблиці. Денвер Нагетс – найкраща команда Заходу, лідер конференції, який делегував у стартову п'ятірку свого Джокера Ніколу Йокіча. Але зазвичай лідер конференції заслуговує на двох All-Star'ів, тим більше в цьому сезоні за Нагетс чудову гру демонструє Аарон Гордон.
Форвард діє ефективно на обох кінцях майданчика. Він друга зірка команди, але в цьому році All-Star без Арона, який, нагадаємо, обіцяв взяти участь у данк-контесті у випадку, якщо його буде обрано на матч зірок. Маніпуляція не спрацювала. Наш дев'ятий кейс. Так, Ентоні Дейвіс знову багато пропустив через травму, зігравши лише в 29 матчах. Так, Лейкерс лише на 12-му місці. Але в цьому сезоні AD демонструє чудову гру, він знову схожий на самого себе, а до травми грав на рівні претендента на титул MVP. Але учасник 8 поспіль матчів зірок другий рік поспіль на All-Star не з'явиться. Особисто для мене відсутність Дейвіса розчаровує ледь не найбільше, хоч і об'єктивних причин для цього насправді достатньо багато. Номер 10, а тут, друзі, слово за вами. Напишіть в коментарі свого кандидата, якого несправедливо залишили за межами зіркової вечірки. Можливо, це хтось із вищезгаданої компанії, а можливо, ще якийсь гравець, талант якого залишився без відповідної уваги. Дякую, що дивитесь наше відео, це Double Dribble.